Я за вело. Петро Обухов підписав велодекларацію. Він перший з кандидатів на посаду міського голови долучився до ініціативи. Її створила громадська організація «Велосипедна мережа», аби сприяти створенню інфраструктури для велосипедистів. У проєкті беруть участь 16 міст країни. Тепер Одеса – одна з них. Оксана Цимбалова впевнена, мати у туристичному місті менше 10 кілометрів велодоріжок – соромно. Мы создали такую декларацию. Наша декларация немножко отличается. Каждый город внес какие-то особенности, потому что мы хотим конкретных результатов, поэтому у нас конкретная декларация. Там есть конкретные пункты, которые особенно важны Одессе. Во-первых, в принципе, в бюджет города закладывать деньги на велоинфраструктуру, потому что, когда нам говорят, что на это не было заложено деньги, это очень грустно звучит. Во-вторых, доделать те проекты, которые уже начались. Петро Обухов вдруге підписав такий документ. Оксана Цимбалова додає, Урбанищини єдиний, хто виконав свої обіцянки. Цього разу у кандидата масштабніші плани – ціла мережа велодоріжок. І план реалізації задуму вже є, зазначає Петро Обухов. Його навіть затвердили у міськраді. Ну, зараз у нас є декілька окремих велодоріжок, ніяк не з'єднаних між собою, десь 8 кілометрів. Це дуже мало для такого міста, як Одеса. Якщо зробити мережу велодоріжок, а це можна зробити за півроку-рік, базову мережу, тоді 5-10% одеситів зможуть використовувати велосипед як транспорт, а не рекреаційний засіб. І тоді це трохи, але зменшить автомобільні корки.